Звісно, що День святих і на могилу піду. А Хеллоуін? Ні, це для молоді. Нічого. Ну, я не знаю. Немає такої традиції. Не прижилася в нашій сім'ї. День всіх святих обов'язково. Ніякий Хеллоуін. І нікому не рекомендую. Ну, відвідуємо могили. Йдемо помолимось до церкви і потім свічку запалити, квіти понести живі обов'язково. Ну, дивіться, ну що там святкувати? Всякі опудала, відьми. В людей і так багато проблем, а вони ще собі нагнітають ще більше. Ну, я так вважаю. Чесно, якось ніколи не задумовувалася за Хеллоуін, чесно. Це не наше свято, в крайньому разі воно трошки не наше по менталітету. Може, ближче Хеллоуін. Перше чую, що то День святих також в той день. Президенту, який в образ Хеллоуіна маєте на увазі? Не знаю, мабуть, вампір. Не знаю, чесно, він хороший президент, тому не уявляю його в ролі нечисті. Зеленському? З нечисті. Навіть не знаю. Напевно, Бога. А Ляшку? Чорта. Може, Дракула? Президентові? Привид, мабуть. Ну, Ляшко, Франкенштейн. А напевно, там, не знаю, Кличко. Теж Франкенштейн. Порошенко? Ну, якась диня зла така. Зеленському? Ну, напевно, домовик. Ой, з Порошенком це щось має бути більш грандіозне. Ну, навіть не знаю, якщо чесно. Лісовик якийсь, напевно. Ой, Ляшко, це у нас щось таке ніжне. Не знаю. Ляшко хай буде водяником.